Після того, як ми визначили, який світлодіод справний, а який ні, для них потрібно підібрати підходящий резистор. Його параметри будуть залежати від напруги та від силу току діода. Їх ми можемо спробувати заміряти, підключивши, наприклад, до батарейки. Коли було підключено одночасно два світлодіода, то напруга на зеленому вийшла 2,3 вольти. Під'єднавши тільки зелений світлодіод до батареї, бачимо, що він став світити набагато яскравіше. І мультиметр показав 3,9 вольти. Ті ж самі 3,9 вольти вийшло при підключенні обох діодів. Спроби заміряти силу струму зеленого світлодіоду були марними. Зате ми вияснили, що при 1,5 вольтах 3,9 вольт мінус 2,3 вольти дорівнює 1,6 вольт. Мигаючий світлодіод світитися не буде, а сила струму в нього 40-50 мА, і сам він споживає 3,86 вольт. А от при паралельному підключенні вдалося поміряти загальну силу струму 90 мА, але схоже на те, що в такому варіанті зеленький маленький світлодіодик працює вже за межею своїх можливостей. Маючи ці дані, вже можна розрахувати, який потрібен резистор за формулою U – джерела струму мінус U – світлодіода, і цю напругу, яка у нас вийшла, розділити на силу струму світлодіода. Оскільки така сама сила струму буде і у резистора. Наприклад, щоб подати на мигаючий світлодіод 70 вольт, робимо такий розрахунок. 70 мінус 3,8 розділить на 0,04 дорівнює 1655 Ом. Для зеленого 70 мінус 2,3 розділить на 0,015 дорівнює 4513 Ом. Силу струму для маленьких світлодіодів беремо трохи меншу. Про всяк випадок, нормальна сила струму в більшості з них зазвичай близько 20 мА. Опір резистора сміливо ставте більший, ніж вийшло по розрахунках. Діод буде світитися. Ну, а на сьогодні все. Будемо сподіватися, що ми не встигли спалити малого діода, і він ще трохи попрацює на благо науки. Всім удачі в експериментах!